Розуміти сьогодення та моделювати ймовірне майбутнє. В Івано-Франківську презентували виставку робіт Романа Бончука під назвою «Клік». На ній експонується 20 робіт, на яких зображені світові політичні постаті та процес діджиталізації. Кожен в картині буде шукати своє розуміння і шукати знайомі інформаційні різні меседжі, які є, і як вони трактуються, і кожен буде робити висновок для себе. Тобто, якщо є там цифровий світ, тут є імовірні образи відцифрованої людини. Якщо є меседжі про зміни геополітичних різних проблем і напрямів, тут кожен побачить і, відповідно, зрозуміє по-своєму. Ми живемо в такому часі тотальної дезінформації, і бажано, щоб люди звикали до цього і створювали такий внутрішній імунітет, щоб вони не піддавалися різним таким психологічним атакам і дезінформаційним впливом. Кожна картина написана в авторській техніці, яка поєднує в собі різні стилі, каже Роман Бончук. Напевно, з часом її назвуть якось там, буде якась її назва. Тут багато різних технік. Тут є і імпресіонізм, є частково постмодернізм, є абстракціонізм, експресіонізм, і частково якісь фундаментальні жанрові. Тобто тут мікс всього, що можливо, для того, щоб воно було цікаво для споглядання, щоб живопис не був нудним. Дану виставку необхідно експонувати у різних країнах Європи, переконаний директор музею Василь Романець, щоб привернути увагу людей до важливих тем сьогодення. Це найбільш сьогоденніша на сьогодні тема. Ми це другу таку по потужності виставку зробили. Першу ми зробили вже 2 роки, другий рік назад, як іде, ми зробили такий незламний Маріуполь, нескорений Маріуполь, незламна Україна, яка після нас зразу ми відправили у спілку художників Латвії, звідти в Вільнюс пішла у спілці художників, в рату, що там відбула, потім Варшава, потім в Німеччині виставки, 1 березня навіть в Ватикані відбулася вона. Тобто вся Європа зараз у наших виставках, і ця виставка заслуговує на продовження цієї теми. Експонуватиметься виставка у музеї мистецтв Прикарпаття до кінця квітня, а влітку її представлять у Києві. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».